Десь береш ми нам, і ми Матвей, а лівий там таче самоліт. О, жвикує, таче кладь, пупо, скалос, клей, качі, кісточка, годка, газ, лист, картон, китишком, міль, полоска, одік, клей, лякішко, лякішко, Таніляким, а лівий там бурт. Кутишком, одік полоска, лякішком, муки це лякішком, табірєвиш там биш, вандішком кик полоска, одігес кущ, одігес вакче, кутішком, куззе, класалтішком, унесся класалтішком, і лякішком, кутишком, полоска, лякішком вилазь, табірє, годка, газвеш, вандішком кіжілє, кіжілє стиляком. Куйнеті з лякішком бижась. Самолет ми дасть.